Я можу вас запевнити, що вже на сьогоднішній день ми отримуємо багато звернень політичних партій і громадських організацій про підтримку нашої з Віталієм Володимировичем ініціативи. Я ще раз скажу, Віталій Володимирович навів цифри. По соціологічним опитуванням 72% виборців, чому незалежно вони схід чи захід, південь чи північ, вони благають і вимагають принципа єдиного кандидата від демократичних сил. Це наша відповідь на ці запити українців. Я переконаний в тому, що наше завдання зараз – об'єднання України, створення захист соборності України. Щодо прем'єр-міністра, можу сказати, що уряд не йде відставку після президентських виборів. Ми, безумовно, будемо робити все для того, щоб посилити урядову команду, але новий уряд країна гарантовано буде мати після парламентських виборів. Ми будемо діяти чіткій відповідності з Конституцією і з законом. І я категоричний противник, щоб ми знову з президента спробували зробити монарха, або тирана, або автократа. Я запевняю вас, що принципи нашої команди будуть полягати в наступному. Ми будемо діяти в чіткій відповідності з законодавством і Конституцією України. Але це буде чітко вести до того, щоб Україна була мала нульову толерантність до корупції, мала абсолютно нову ефективну владу. І ключовий принцип наш буде – країна має жити по-новому. Українці мають жити по-новому. І їм має подобатись це життя, навіть якщо для цього доведеться багато і довго працювати. Дякую.